Де весело, цікаво, де лине щирий сміх. І дівчинки, пустунки чекають вас усі. Завжди про щось новеньке вам Оля розповість. Я лоб себе шкетунка, малят розвеселить. Привіт, наші улюблені друзі! Привіт, хлопчики, дівчатка! А у мене сьогодні для вас сюрприз. Ой, це чудово. А який? Як це який? Декоративний кролик. Так. Ого. І я розповідатиму вам про нього зі свого досвіду. А як його звати? У нього ім'я Несквік, а він ще такий, такої породи весловухий баран, кажуть. Який він красивий. Ви щасливі. У вашому будинку є пухнастий і чарівний вихованець. Його хочеться весь час брати на ручки, гладити, притискувати до себе і чесати навколо вушок. Так, це природне бажання, і не треба собі відмовляти в цьому виконанні. Проте в перервах його потрібно годувати і правильно. А день народження у нього є? Так, ми святкуємо його день народження в день 8 березня, тому що з'явився він у мене того року 8 березня. Дуже цікаво, тобто йому вже декілька років є. Так, йому більше року, а може і більше, але неважливо. Чудово, декоративний кролик, надзвичайно цікава тваринка. Так, він симпатичний і гарний, пухнастий і різнокольоровий. Однак не потрібно забувати, що ця тваринка не хижак, а гризун. Відтак, все, що у вас є в домі, вона спробує, ця тваринка, на зубок. Від шпалер і проводів до ваших пальчиків. Ого! А скільки живуть кролики? Ой, вони живуть від 5 до 8 років. А що вони їдять? Що вони їдять? Перш за все, потрібно мати на увазі, що кролики їдять постійно. Все, він побіг гратися, а ми далі будемо розповідати. І отже, наш кролик, якщо він живе в клітці, він завжди буде їсти сіно або свіжу травичку. І їдять також кролики спеціальні корми, які здебільшого складаються з зернових та бобових культур, сушених фруктів і навіть овочів із сіна. Лакомства вони полюбляють також, наприклад, моркву, свіже яблучко або збиране свіже листя конюшини. І також для кроликів виробники виготовляють цукерки, так звані дропси з різними смаками. Так, і годувати кроликів петрушкою або кропом не можна. А ще Несквік любить гризти гілочки фруктових дерев, наприклад, яблуні, груші, винограду. І це потрібно їм для сточування зубів, тому вони в них ніколи не перестають рости. Це зрозуміло. Але ж є щось таке, що він не любить. Звичайно, я купую йому корм і сумішу, а він усе їсть, окрім кукурудзи. А іграшки у нього є якісь? Так, з іграшок кожен кролик вибирає собі індивідуально. В мого Несквіка улюбленим є великий м'ячик завбільшки з нього, який він буцає лобом і перекочує по кімнаті. Власне, напевно, тому його порода і зветься баранчик. А ще у нього в клітці є такий кролик, що йому подобається, для того, щоб йому не було самотньо. І кролики ходять в спеціальний туалет у клітці, живуть у тирсі чи сушеному сіні. Ось і яке легко купити в будь-якому зоомагазині. Їдять з мисочок, п'ють із спеціальних кулькових поїлок. Ось так. А влітку він у тебе також живе у клітці? Ні, літом я із Несквіком виходжу гуляти на вулицю. Вся увага наша. Ой, дивіться, який кролик! Кричать звідусіль. А нам приємно. Цікаво те, що кролики в історії людства відіграють немалу роль. Образ кролика дуже різносторонній і зустрічається в багатьох релігіях, міфах, в історіях різних народів. Але ж є і казкові зайчики, правда? Так, і ми їх бачимо у мультфільмах. До речі, а давайте усі разом із Несквіком подивимося цікавий мультфільм. Домовились, тоді мультик.